Зірки також люди і також святкують Різдво. У дуже багатьох на різдвяні свята заготовлений светр із оленями, ялинками та сніжинками. Хто ж із зірок полюбляє тепленьку тематичну в'язку? Так Елайджа Вуд, піддавшись різдвяному настрою, змінив елегантні костюми і краватки на теплий зелений светр із лосем та завітав у ньому на одне із телевізійних шоу, чим порадував своїх прихильників. Натомість Тейлор Свіфт носить різдвяний светрик виключно у вільний від роботи час. Зірка обрала стриманий джемпер із темно-синього кольору з білими візерунками. Тим часом Джастін Бібер, вбравшись у гарну кофту в червоних відтінках, виступив на одному зі святкових концертів у Нью-Йорку. Співак вирішив доповнити виконання різдвяних пісень відповідним вбранням. А ось королева Великобританії Єлизавета ІІ не просто з усією королівською сім'єю вбралась у тематичні плетені светрики, а ще й обрала джемпер із зображенням песика своєї улюбленої породи коргі, який символічно гордо тримає корону на голові.